оперативну інформацію, коли Харків обстрілювали. І я, власне, так само почну, покажу вам на карті бойових дій, що відбувається на Харківщині. Вже кілька днів поспіль невибірково росіяни обстрілюють цей регіон. Там фронт стоїть на місці. Щоправда, наші військові намагаються витіснити російську армію до міжнародного кордону. Однак, на жаль, поки що цього зробити, як бачите, на жаль, не вдалося. Ворог зосереджений на утриманні зайнятих позицій, щоправда, зробив спробу просунутися в напрямку великі проходи, питомник, але безуспішно, як бачите, також на щастя. Росіяни продовжують обстрілювати усю лінію фронту, зокрема, Руські Тишки, Золочі, Велику Бабку та Леб'яже. Ну, а по самому Харкову окупанти гатять для того, аби дестабілізувати ситуацію, а також примусити містян залишити місто. Тоді вони зможуть взагалі повністю накрити Харків вогнем. Так вважає правник, командир підрозділу ЗСУ Денис Ярославський. Про це він розповів в нашому ефірі. Ще однією причиною обстрілу цивільної інфраструктури є те, що росіяни мають дуже застарілі карти. Ті карти, які ми знаходили у ворога, там ми знаємо, на чому ми зараз розмовляємо. Вони не відповідають дійсності. Їх системи GPS на території лінії фронту та міст, які ведуться бої, не працюють. Тому вони користуються картами дійсно 70-х, 80-х років. На цих картах є лише вулиці, які невозможно було перебудувати, але вони не відповідають назвам. На цих картах є мости, об'єкти інфраструктури, які були построєні. Це неможливо перебудувати, але це не відповідає сучасній дійсності. Там ракетні удари наносяться на, наприклад, на якісь будівлю офіцерів, яка була ще в 80-х роках. Зараз це може бути торговий центр, або зараз це може бути дитяча школа. Вони цього не розуміють, у них є 80-ті роки, що це був будинок офіцерів, і вони туди працюють реактивними системами. Ну і далі ми перейдемо вже на схід, до якого увага прикута ледь не найбільше. З усього видно, що припущення аналітиків Американського інституту вивчення війни про плани Росії піти на Слов'янськ від Ізюма, також від Барвінкового, зараз ви бачите це на карті, цілком ймовірні, бо саме у цих напрямках орки добре б'ють артилерією. Обстрілюють прилеглі села, зокрема Дібрівне, Адамівку, Долину та і, в принципі, всі інші села, які знаходяться навколо цих населених пунктів. Ну, а про свою неспроможність за кілька тижнів просунутися вперед не мовчать і самі росіяни в їхніх телеграм-каналах. Щоправда, виправдовують це не недолугістю армії Російської Федерації, а складною горбистою та лісистою місцевістю довкола Слов'янська. А вигідні позиції, зокрема біля Краматорська і Райгородка, що неподалік лінії фронту, займають наші збройні сили. Ну що ж, це тільки нам на руку насправді. Далі рухаємося східніше до Сіверська. Там ворог артилерією обстрілює Серебрянку, Верхокам'янське, Спірне. Вже кілька днів загарбник безрезультатно штурмує Іванодарівку. Як ми бачимо, наші збройні сили позиції утримують. Також росіяни атакують у напрямку Верхокам'янка, Верхокам'янське. Бойові дії там ще й досі тривають. Загалом однією з головних цілей на цій ділянці для російських окупантів залишається Сіверськ. Однак усі спроби просунутися вперед не завершуються успіхом. Наразі на напрямках Слов'янськ, Краматорськ, Бахмут росіяни навіть застосовують диверсійно-розвідувальні групи. Про це говорить військовий експерт Олег Жданов. Так вони хочуть точніше виявити розташування позицій наших збройних сил. Задача цих груп – підібратися як можна ближче до наших позицій, відкрити вогонь і тим самим спровоцирувати наші війська на відкриття шквального ответного вогню. Дальше разведка засекает огневые точки, и после этого наносится артиллерийский удар или авиационный удар по нашим позициям. Так работают диверсионно-разведывательные группы. Ну і далі поговоримо про Бахмутський напрямок, який розташований трішечки південніше. В Генштабі зазначають, що деякі дезорганізовані підрозділи окупантів наші воїни відігнали назад. Зокрема, в напрямках Доломітне, Новолуганське та Стряпівка, Соледар. Ось ви бачите їх також на карті. З неприємного ворог вже кілька днів укріплюється на південних околицях Покровська та і в напрямку Вулагірської ТЕС окупант продовжує штурмувати. Наші захисники ці напади відбивають.
вимагають. Британська розвідка зазначає, окупанти, ймовірно, намагаються туди прорватися, щоб відновити темп свого просування до ключових міст – це Краматорськ і Слов'янськ. Далі поговоримо про Запорізький напрямок. За деякою інформацією, частина російських військ, а це близько 1000 осіб особового складу, які знялися з цього напрямку, ймовірно, пересуваються у бік Енергодара. Там вже певний час у районі атомної електростанції спостерігається накопичення окупантів. Наші збройні сили високоточною зброєю б'ють по загарбниках, однак вони вчергове непропустимо порушують ядерну та радіаційну небезпеку на ЗС. Попри попередження працівників станції рашисти затягнули щонайменше 14 одиниць важкої військової техніки з боєкомплектом, зброю та вибухівку до машинної зали першого енергоблока. Про це повідомляють в Енергоатомі. Весь арсенал ввезеної важкої техніки з усім боєкомплектом перебуває на даний момент зовсім поруч із обладнанням, яке забезпечує роботу турбогенератора. Військова техніка загарбників унеможливила доступ спеціалізованих пожежних та інших машин до машзали енергоблока номер 1. Відтак ризик пожежі багатократно зростає, а її гасіння стає вкрай проблематичним. Якщо ж пожежа станеться, наприклад, через випадкову детонацію боєкомплекту, то її масштаби можуть дорівнювати тій, яка відбулася під час аварії на ЧАЕС. Далі пересуваємось ще південніше. Там наші військові дають прочуханки росіянам. Про це повідомляє оперативне командування. Особовий склад 34-ї окремої мотострілкової бригади окупаційних військ зазнає втрат та відмовляється йти у бій. В районі села Потьомка на ворог завдав авіаційного удару, однак після того воягузлиго відступив. Наші авіатори вдарили по ворожих позиціях і запасах 8 разів. Працювали бомбардувальники, штурмовики та гелікоптери. Нанесено ураження по 5 опорних пунктах і 2 складах боєприпасів в Скадовському та Береславському районах Херсонщини, а також по місцю скупчення ворожого особового складу на Миколаївщині. Всього нашими ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад 230 вогневих завдань. Наразі підтверджено втрати ворога у складі 35 рашистів, самохідна гаубиця 100С, 2 безпілотних розвідника, 3 одиниці броньованої та 8 автомобільної техніки. Остаточні втрати дорозвідуються.